Визначною подією у житті угорського населення Ужгорода стало відновлення 1 вересня 2004 року діяльності Ужгородської угорськомовної гімназії. Угорці міста отримали можливість виховувати своїх учнів у кращих традиціях угорськомовної гімназії, історія якої починається 400 років тому, пригадує директор навчального закладу. Зараз ми зібралися з приводу відкриття оновленої гімназії. Наразі тут навчаються більше 250 учнів. Нова історія нашої гімназії розпочалася з відновлення її роботи після 40-річної перерви. Вона стала однією з кращих гімназій Ужгорода. Будівля, в яку гімназія переїхала у 2007-му, свого часу була збудована як дитячий садок, тобто за типовим радянським проектом. З часом внутрішні приміщення довелося облаштовувати для потреб гімназії. Однак територія, фасад будівлі потребувала відновлення. Фонд імені Бетлана Габора на підтримку цього проекту виділив 15 мільйонів форинтів. Таким чином було виконано роботи по теплоізоляції будівлі, замінено вікна та двері, оновлено зовнішню штукатурку фасадів. У 2016 році завдяки програмі «Східного партнерства» нам вдалося вирішити питання з опаленням та енергозберігаючими системами. Тоді нам вдалося почати реконструкцію. Ми дуже задоволені тим, як наразі оновили гімназію. Ми знаємо, що дітей виховує середовище. Тож звертаюсь до моїх учнів. Ви зобов'язані краще поводитися та гарно вчитися. Наразі учні та вчителі цього навчального закладу мають високі здобутки та складають гідну конкуренцію своїм колегам. Гімназисти, учні беруть найактивнішу участь у всіх загальноміських заходах, конкурсах, виставках і є достойними суперниками на різноманітних учнівських всеукраїнських олімпіадах, конкурсах другого рівня, третього рівня. Не можна не згадати і вклад педагогів, які працюють у цьому закладі, тому що вони не просто надають якісні знання, вони є і авторами підручників з української мови для шкіл з угорською мовою навчання, словників тощо. Під час зустрічі учні демонстрували єдність української та угорської культур. На берегах ріки Ужа, немов долині казок, стоїть красень Ужгород, рідний ворож мій. Привітати заклад з оновленням, словами видатного угорського діяча, вирішив уповноважений міністра по Закарпаттю Іштван Грежа. То, що за вікнами і що за дверима, то фактично сьогодення, а то, що у цьому будинку, у школі, внутрі – це наше майбутнє. Тобто ваше завдання – підтримати якість навчання і чим більше дітей сюди будуть ходити. Головне завдання цього закладу – підтримати якість навчання та виховати розумне покоління, яке житиме у мирі та злагоді. На цьому наголосили під час урочистостей.